Шановні друзі, я маю за честь сьогодні виступати на цих парламентських слуханнях. І я думаю, що всі погодяться тут, що найцінніше з того, що в нас є, це діти. Але ж з того, що ми сьогодні чуємо, ми розуміємо, що нам треба робити і робити швидко, так, щоб діти були щасливі. Я наведу приклади і статистику Чернігівської області. У нас щорічно 20 тисяч населення зникає, 10 тисяч народжується. Але при тому ми маємо біля 2 тисяч сиріт і 90, звичайно, процентів з цих дітей виховуються в сім'ях або в закладах сімейного типу. Але якщо проаналізувати, хто знаходиться в інтернатних закладах, а це 18 закладів освіти, це 2 заклади соціальної політики і 1 заклад охорони здоров'я, то ми там знайдемо всього лише 235 осіб з більше, ніж понад 2 тисяч. І ми сьогодні виступ Оксани чули. Це інтернати, які, на жаль, не роблять наших дітей щасливими. Тому я дуже вдячна Міністерству соціальної політики, особисто вдячна і Миколі Миколаївичу Кулебі за те, що ми сьогодні маємо в Чернігівській області змогу брати участь в проєкті, який фінансується Світовим банком. І я сподіваюся, що він активніше піде в цьому році, який називається «Модернізація системи соціальної підтримки населення України». Він спрямований якраз на реформування інтернатної системи. Хочу сказати, що нещодавно ми були з візитом в Румунії, і я побачила, що навіть така країна, як Румунія, в якій великі були проблеми з інтернатами, змогла на сьогодні не мати вже практично того законодавства, яке дозволяє поміщувати дитину в інтернат. Хочу також звернути увагу на ті проблеми, про які вже говорилися. Звичайно, коли ми реформуємо інтернатну систему, ми повинні розуміти, що ми замість цього робимо. Ми першу віддаємо дітей в сім'ї, але нам треба дбати про центри соціальних послуг, нам треба дбати про реабілітаційні центри, які будуть допомагати тим діточкам, які є з особливими потребами. І на це потрібне бюджетне фінансування. Отже, пропозиція. Нам найшвидше термін треба визначати, який мінімальний пакет соціальних послуг ми будемо мати на місцевому рівні, в об'єднаних територіальних громадах. І ні в якому разі не скорочувати працівників соціальних служб. Їх треба перенавчати. Вони повинні приходити на допомогу в кожну сім'ю, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Їм треба надати всі необхідні можливості для того, щоб вони відчували себе потрібними. На жаль, сьогодні дитячі проблеми розпорошені між службами. Ми це бачимо, і це проблема, над якою треба нам ще всім разом працювати. Хочу також сказати, що на сьогодні, ми вже говорили про це, немає спеціальної субсидії з державного бюджету, тому депутатам народним треба подумати над тим, як буде фінансуватися цей мінімальний пакет послуг, що буде фінансувати з державного бюджету, що за рахунок місцевих бюджетів. Що стосується паліативної допомоги, хочу сказати, що у нас розроблена стратегія паліативної допомоги. Ми вже перенавчили частково своїх лікарів і медичних працівників. Хочеться побажати, щоб дійсно з 1 квітня 2017 року парламентом була затверджена така програма, яка вкрай сьогодні необхідна паліативної допомоги дітям. Хочу сказати, що діти – це квіти, і ми повинні розуміти, що від нас залежить, як ці квіти себе будуть відчувати в нашій країні. Дякую. Дякую. Я прошу до слова заступника.